Хвороби, що молодшають, дедалі частіше в закарпатських дітей діагностують серйозні недуги серцево-судинної системи. Щорічно профільне відділення Ужгородської дитячої лікарні приймає понад 1000 юних пацієнтів. Які патології найчастіше виявляють та як їх діагностувати? Дивіться в нашому сюжеті. 16-річних Христину та Олександру доставили в дитячу лікарню сьогодні. Юні музикантки ще з двома подругами в Ужгороді винаймають квартиру. Зранку всі четверо не могли підвести з ліжок та неодноразово непритомніли. З останніх сил набрали номер швидкої. У важкому стані інших двох дівчат направили в реанімацію, а Христину та Олександру – в дитячу лікарню. Як виявилось, всі вони отруїлись чадним газом. Нам робили УЗІ живота, робили кардіограму і давали нам укол. І тепер таблетки давали пити. Як почуваєтесь зараз? Ну, спершу, що трішки голова болить. Ну, таке. Головне, щоб з дівчатами все добре було, бо вони хуже пострадали. Зараз, на щастя, стан дівчат стабільний. А от 14-річний Вадим не здужав 4 дні. Головний біль та нудоту хлопець пов'язував з перевтомою. Мама вирішила звернутися до медиків. В лікарні виявили, що в хлопчика підвищений тиск, що може свідчити про серцеву недостатність. Тож медики вирішили зробити кардіограму. Буквально днями заклад отримав новий кардіограф. Дуже швидко було зроблена кардіограма. Раніше я сидів десь 5 минут, а зараз за минуту все швидко було зроблено. На мою думку, потрібно оновляти техніку, тому що, щоб якісніше оцінити стан здоров'я. Щорічно тут лікують майже 5 тисяч маленьких пацієнтів. Практично кожна п'ята дитина має проблеми з серцево-судинною системою. Хвороби молодіють. Дедалі частіше з'являються і гіпертонічні хвороби у дітей. Зокрема, підвищені артеріальні тиски, також діагностуються вроджені вади серця. Більше виявляється захворювань саме в жаркий період року, особливо це літо, особливо лінійки в школах, якісь виступи, змагання, це все проявляється. Можливості нового кардіографа дають змогу провести важливу маніпуляцію для найменших пацієнтів за лічені секунди. Даний апарат дозволяє знімати як у маніпуляційному кабінеті, де ви були, так і у ліжках хворого. Він є переносним, він є легкий. Його можна приєднати до комп'ютера і, відповідно, бачити відразу на монітори електрокардіограму. Це нам дозволяє навіть у палатах, де для дитини звична обстановка, там, де є мама, де є іграшки, спокійно медсестричка взяла апарат, зняла в палаті і не є стресового фактору для дитини. Словами лікарів, вчасна діагностика захворювання здатна врятувати життя дитини. Тож при перших проявах недуги радять не зволікати та неодмінно звертатись до медиків.